Вітаю, ви дивитеся «Момент істини» і нині у вівторок ми традиційно говоримо про те, чим живе наше місто Хмельницький і чим воно буде жити далі. Нині будемо говорити про питання транспортні, і не просто транспортні, а електротранспортні. Так, нині маємо в гостях Віктора Паламарчука, він є директором Хмельницького комунального підприємства «Електротранс». Вітаю вас нині у нашій студії. Давненько вам нам не доводилося про це говорити, а назбиралося вже чимало. Щонайменше новин у вас постійно чи оновлюється парк тролейбусів, якісь новинки з'являється. І, власне, з однієї із таких новинок я пропоную нам і розпочати. Електронні квитки з'явилися, так? І, перш за все, хочу також нагадати і нашим телеглядачам про те, як вони, як їх презентували, хто їх пробував на собі вперше. І далі обговоримо про те, як вони вже працюють. Час 14.15.45, квиток закомпостовано. Так міський голова Хмельницького пробує електротрансівське нововведення. Електронний квиток, зізнається, комунальним транспортом користується рідко, от старший син пересувається тролейбусами, новацію оцінить. З початку року е-квитки запрацювали у Львові, тоді ще у 8 містах. І ось 10-м став Хмельницький. Приват24, який необхідно скачати абсолютно безкоштовно у свій смартфон, і з допомогою сканера відсканувати QR-код, який розміщений на відповідних стікерах, що розташовані у транспортних засобах, і придбати таким чином квиток. Потім такий квиток нажаттям однієї кнопочки компостується. Так перевізники отримуватимуть фідбеки і краще розумітимуть структуру свого пасажиропотоку. Конфіденційність даних обіцяють берегти. Передача інформації, яка може зацікавити перевізника, а саме вік, стать і, там, можливо, соціальний статус пасажира, звичайно, відбувається лише в узагальненому форматі. Тобто певна кількість, в певний період, там, відсоток тих чи інших вікових категорій і так далі. Звичайно, жодного прізвища і там номери навіть платіжного інструменту, картки ніколи нікуди не передається. Кожен квиток має термін придатності. Коли він спливає, колір згасає і він перетворюється на чорно-білий. Тож кататися цілісінький день не вдасться. Самий довший маршрут складає 50-55 хвилин. І дійсно цей квиточок буде на цей час дійсний. На квиточку буде написано година, хвилина, маршрут. І якщо на маршруті квиточок діє максимум 50-55 хвилин, а час вже відповідно вийшов, значить це буде врахуватися автоматично, що це є неправдивий квиточок. Щоправда, прогалини поки що залишаються. Приватбанк розробляє програму, що дозволить сплачувати за проїзд власникам карток інших банків. Тож відмовлятися від готівкового розрахунку за проїзд поки що не поспішатимуть. Студентський квиток, місячний дорослий квиток і учнівський квиток є тільки, скажімо так, в пунктах продажу і тільки за готівку. Наразі це неможливо зробити по QR-коду, але ми, власне, над тим працюємо, бо можна було це зробити. Спеціальні наліпки з QR-кодами вже є у кожному тролейбусі. У тестовому режимі вже продали понад сотню квитків. Крім того, на початку наступного місяця в Хмельницькому з'являться валідатори. Точніше, ці пристрої, 75 штук, уже є в комунальників. Нині користуватися ними навчають кондукторів. Чекаємо ухвалення виконавчим комітетом порядку про використання валідаторів. 25 травня на засіданні виконкому порядок буде розглядатися. Я переконаний, що він буде ухвалений. А отже, з 1-го, максимум з 5 червня, валідатори будуть вже безпосередньо в роботі на всіх тролейбусах КП «Електротранс». Нагадую, що ви дивитеся «Момент істини», і нині маємо змогу говорити разом із Віктором Паламарчуком. Він є директором Хмельницького комунального підприємства «Електротранс». Щойно переглянули такий життєстверджуючий, мені здається, для нашого міста сюжет, так, про те, що запрацювали все-таки є квитки в нашому електротранспорті. Як, до речі, зараз? Вже можемо якісь дещо висновки, напевно, робити, так, і результати підбивати. Запрацювало добре? Скільки людей вже скористалося і чи користуються? Наскільки популярно це? Ну, перш за все, я вам хочу подякувати, що ви запросили мене на таке інтерв'ю. І в першу чергу хочу привітати ваш телеканал, усіх журналістів з професійним святом, побажати вам гарних творчих успіхів, ну і, звичайно, міцного здоров'я. Звичайно, нововведення, вони сьогодні
прогресують. І одне із тих, яке ми сьогодні бачимо в нашому сюжеті, це установлення QR-кодів для того, щоб можна було безготівково розрахуватися за проїзд в тому чи іншому маршруті, в тому електронним квиточком. Що ми маємо, яке ми маємо досягнення? Ну, через Приват24 ми, відповідно, підписали певну угоду. Відпрацювавши відповідні питання з Приватбанком, ми Приватбанк за власні кошти, наголошую, виготовив так звані QR-коди, і їх, відповідно, розмістили в тролейбусах. Спочатку воно було трошечки, якби, в диковинку, тому що на сайті міського голови і міської ради пасажири наші висвітлювали такі питання, чому це там кондуктор ходить, він записує щось уже собі у зошит. Але це було все зроблено правильно, і ми, відповідно, відпрацювали з Приватбанком, щоб прив'язати QR-коди до кожного тролейбуса. Тобто, кожен тролейбус має свій бортовий номер, і, відповідно, ми прив'язали його для чого? Для того, щоб кондуктор, який працює, він же ж повинен виконувати план денний, місячний, і для того, щоб це все йому увійшло в план, то ми прив'язали до кожного тролейбуса. Спочатку, звичайно, почали користуватися порядка 10-15 чоловік. Вони щодня, ну, це молодь, яка має відповідний смартфон, який може сканірувати QR-код і, відповідно, сплатити. Зробили презентацію, і ви знаєте, все-таки хочу сказати, що засоби масової інформації досить гарно висвітлили це у пресі, і ми бачимо, що на сьогоднішній день кількість користувачів значно збільшилася. Сьогодні ми маємо їх до 40-50 чоловік в день. Ну і, звичайно, кошти вони автоматично зараховуються на розрахунковий рахунок нашого підприємства. Це десь полегшує трошечки і роботу кондуктора. Ну і, знаєте, ми все рівно прийдемо до того часу, коли потрібно буде розраховуватися безготівково, тому що весь світ живе так, і це набагато краще для нас, це набагато економічніше, і я думаю, що це десь в свою чергу пов'язало і то, що ми закупили так звані валідатори. От я про них хотіла, до речі, вас питатися. От бачили також, що 75 вже були, так? Я якогось разу, вони вже були на підприємстві, і ними навчали користуватися, власне, самих кондукторів, кому доведеться. Я якогось разу їхала в тролейбусі, і мені дали і квиточок, і ще квитанцію. Так, я питаюся, що це таке? Це так треба. Що це таке? Це так треба. Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що, можливо, десь наші кондуктори, вони так по-простому відповідають. Це нормально. Це нормально, це життєво. Я думаю, я не перша, хто спиталася. А, звичайно. Це, так? Але для того, щоб фахово працювати, потрібно спочатку людей навчити. Це не так важко, тому що кожен кондуктор, він має свою карточку, він буде мати свій код, і він буде його вводити перед тим, як починає працювати, для того, щоб, прикладаючи кожен раз, виходив так званий електронний квиточок. Чому сьогодні... Говоримо ще про майбутнє, так? Так. Чому ще сьогодні вони дають і електронний квиточок, і звичайний квиточок одноразовий? Тому що вони зараз проходять навчання так званому тестовому режимі. Ми погодили це все і з міською владою, тому що в першу чергу ще потрібно затвердити порядок. Ми його підготували на найближчий виконавчий комітет. Буде винесено це питання, буде затверджено порядок видачі цих квіточків. І я думаю, що з 1 липня вже повністю ми будемо працювати з валідаторами, тому що певний час потрібен. Знаєте, в нас працюють люди трошки старшого віку, дай Бог їм здоров'я, звичайно, за те, що вони вибрали наше підприємство, тому що робота кондуктора надзвичайно важка. Сьогодні в тестовому режимі їм десь, мабуть, важко працювати, тому що потрібно і той квиточок дати. Але якщо вони працюють в тестовому режимі, то він же так не відповідає за кількість проданих електронних квиточків. А з 1 числа, коли це вже буде впроваджено, я думаю, що ми будемо вже фахово працювати. Що хочу сказати, теж ми їздила наша делегація у наше сусіднє місто Тернопіль. Ми вивчали досить
гарно, як працюють ці валідатори. До речі, наші сусіди практично 2 роки готувалися до цього. Ми набагато швидше. Ну, тролейбуси, можливо, вони трошки перемонтували, от в них тим таке щось їздило, я бачила останній раз. Я розумію, ми не будемо, можливо, їх сьогодні там критикувати, це наші колеги. І я думаю, що всім сьогодні важко, всім, хто працює в електротрансі по всій Україні, тому що рухомий склад, ви знаєте, зношений. Але ми будемо говорити про наше. Чому всьому повинен бути економічний ефект, правильно? Для чого ми купили ці валідатори? Не для того, щоб потратити 1 100 000 гривень, розумієте, і прорекламувати, що ось ми купили, ми не останні, ми хороші, ми їх маємо, ну і положили собі десь там на склад, хай вони собі там лежать. Ні. Вивчивши досвід наших тернопільчан, в першу чергу воно дало більше надходження. Сьогодні, в принципі, в Тернополі працює стільки саме тролейбусів, як і в нас. Просто в них 50% тролейбуси, так звані гармошки, вони в 2 рази більші. Але якщо прирівняти їх до звичайного тролейбуса, то одинакова кількість. Але після впровадження валідаторів тернопільчани досить суттєво поповнили казну. Вони збільшилася виручка. Ну, ви знаєте, я не хочу сьогодні нікого звинувачувати. Я працюю на тому підприємстві і десь, можливо, то є недолік і керівництва. Але сьогодні біля кожної людини не можна поставити якогось вартового, контролера, але я не хочу нікого звинувачувати, тому що життя сьогодні, воно таке важке, десь, можливо, хтось і десь має якусь проблему з цим, то поживемо, побачимо. Якщо навіть і збільшиться виручка від 3 до 5 тисяч гривень в день, я рахую, що і керівництво міста, і підприємство далеко не помилитися, тому що ми закупили ці валідатори не просто такі, щоб можна було ними тільки користуватися сьогодні, і не можна було впроваджувати якусь програму іншу. Ці валідатори мають можливість сьогодні працювати в стаціонарному режимі. Звичайно, ми не стоїмо на такій позиції, щоб сьогодні 160 кондукторів звільняти. Ні, ні, і міський голова не стоїть на такій позиції. Він за те, щоб зберегти колектив, а тим більше надати робочі місця. Але в подальшому, я думаю, що через валідатор ми зможемо теж безготівково розраховуватися. Я думаю, що і сьогодні керівництво міста працює над, напевне, виготовленням так званої карточки хмельничанина. Розумієте? Вона вже є. Ну, просто, можливо, вона функціонує ще інакше. Це всім пільговим категоріям, щоб її видати. Що воно нам дасть? Ну, можливо, сьогодні є десь такі закулісні розмови, що от, напевне, електротранс, він проводив там моніторинг щодо визначення коефіцієнту, співвідношення платного до безплатного. Вони, напевне, десь там завищують його для того, щоб, можливо, більше отримати відшкодування за пільговий проїзд. Я хочу заперечити і сказати, повірте, це неправда. Але для того, щоб уникнути усіх тих непорозумінь, коли буде працювати валідатор і буде виготовлена карточка хмельничанина для всіх пільгових категорій, зайшовши в тролейбус, пільговик протягнув собі карточкою, розумієте, по валідаторі, і в управлінні праці соціального захисту, і в тому числі в нас, уже зразу фіксується, яка кількість проїхала пільгових категорій, і зовсім не буде ніяких непорозумінь. Міський бюджет вимушений буде відшкодувати практично по факту. Ми поговорили про те, що буде з власне самими валідаторами, і говорили також, от ви кажете, що ми не можемо говорити про те, що в Тернополі, ще якісь от такі речі. Зате ми можемо говорити про те, що в Хмельницькому. Так. Що у нас з тим? Наскільки зараз оновлення відбувається? Бо планувалося, що будуть закуповуватися нові тролейбуси, причому навіть і гібридні також на автономному ходу, але на буде? Не буде? Бо, знову ж таки, видатки на ПТУ, на дороги, на багато різних речей. Буде чи не буде? Щодо оновлення рухомого складу, ви знаєте, я маю, напевно, право і хочу надзвичайно подякувати владі, тому що так, як оновлюється рухомий склад за останні 2 роки, він практично за останні 20 років так не оновлювався. Ми сьогодні маємо уже на підприємстві 19 нових тролейбусів. Це тролейбуси, які закупалися в 2014, 2015, 2016 році. Буквально на
попередньому засіданні виконавчого комітету були внесені зміни щодо перспективи розвитку електротрансу і внесені зміни кожен рік оновлювати рухомий склад не менше 10 транспортних засобів. Так, виконавчим комітетом і сесією було прийнято рішення на виділення 34,8 мільйони гривень на закупівлю так званих гібридних тролейбусів, про які ви кажете. Ви знаєте, ми сьогодні відмінили тендер не тому, що ми неправильно його провели. Є сьогодні, так як усюди на ринку, так звані темні підприємства, які хочуть продати неякісні тролейбуси. Я не хочу озвучувати це підприємство, але ми вивчили ту ситуацію і ми відмінили. Тому в чому справа? Справа в тому, що в тому підприємстві якраз і нараховується десь порядка 6 тролейбусів, які були виготовлені ще в 2010 році до Євро-2012, і вони сьогодні хочуть їх десь сплавити. Але ми ж знаємо, нас підтримує в цьому питанні міський голова, і тим більше досить сильно підтримує Андрій Євгенович Бондаренко. Він був заступником міністра, він володіє ситуацією, він знає, що дійсно є такі нереалізовані. Ну, нам не потрібно. Тому ми вимушені були відмінити, але я думаю, що зараз міський голова прийме рішення, чи, можливо, добавлять нам ще на 2 тролейбуси на автономну ходу, чи, можливо, приймуть рішення закупити 10 тролейбусів на звичайному ходу. Ну, ви знаєте, а ви як думаєте, з вашої точки зору, що краще? От потрібно на Лезневе, наприклад? Ви знаєте, і хочеться, і колиться. Ага. Все хочеться, і хочеться побільше оновити, і хочеться, щоб були на автономному ходу. Але як таких недобросовісних продавців позбутися, це є питання. Взагалі, от знаємо так само і досвід сусідньої, скажімо, Вінниці, так і не тільки України. Досвід, те, що перехід на електричні засоби пересування, так би мовити, це і екологічніше, і вигідніше, і от якраз просто навіть те, що габарити дозволяють в більшу кількість людей, знову ж таки, аніж маршрутки. Чи рухаємося ми в цьому напрямку, так і буде знову ж таки, от нас транспортна реформа на місто чекає. Яку позицію буде займати от, власне, в цьому електротранс? Як ви бачите далі розвиток? Ну, ви знаєте, своя рубашка завжди ближче до тіла і хочеться тому рекламувати. Тому про вашу і питаюся. Але, ви знаєте, недавно в нас був економічний форум, ви, напевне, теж там були, і чітко міський голова висловив свою позицію, що надзвичайно велику перевагу буде надаватися все-таки електротранспорту. Ну, що там гріха таїти? Ми маємо і покращення екології. Ми зменшуємо кількість транспортних засобів. Ми можемо перевозити велику кількість пасажирів. Надзвичайно мала вартість проїзду. Ну, 2 гривні 50 копійок – це одна із найнижчих цін на Україні. Оновлювати рухомий склад потрібно. Ми сьогодні бачимо, Вінниця, вона буквально 2 роки тому оновила, вона купила і 40 нових автобусів, 30 нових тролейбусів. Їм Швейцарія подарувала теж. Ну, нам потрібно, як ви кажете, в місті думати, що робити. Я думаю, що якщо програма розвитку електротранспорту на 2020 року затверджена, не менше 10 тролейбусів нових закупляти для оновлення рухомого складу. Тобто, все-таки так, тролейбусам буде надаватися, так би мовити, преференції. Звичайно, звичайно, тролейбусам буде надаватися, вона сьогодні надається. Я думаю, що це будь-який простий пересічний громадянин бачить, що воно дійсно так. Я користую у нас просто, якщо брати от Хмельницький транспортну мережу, яка вона є, так, то в нас фактично маршрутки з тролейбусами дублюють маршрути. От в більшості випадків так. Бо є, наприклад, тут міста, зокрема, от, як Львів, в центрі ти не зустрінеш тролейбуса. Вони доїжджають так. Далі може їхати трамвай або маршрутка іншим якимось шляхом. У нас же насправді тут такий дубляж іде. І по швидкості так само, бо в нас і пробок то таких немає в нашому місті. Хочу наголосити, що в жовтні буде проходити новий конкурс, і міський голова поставив задачу начальнику управління транспорту, заступнику, щоб максимально уникнути дубляжу, щоб надзвичайно велику перевагу надати тролейбусу,
Але ви знаєте, користуючись нагодою, хочу сказати, що да, сьогодні підприємстві є досить і досить великі проблеми. Це в першу чергу проблема водіїв тролейбусів. У нас їх на сьогоднішній день не вистачає порядка 40 чоловік. А яка в них зарплата, скажіть одразу? Чи, ну, чи є? Ви знаєте, я хочу похвалитися, тому що на сьогоднішній день середня заробітна плата водіїв тролейбусів на 1 травня складала 6650 гривень. І наголошую, це середня. Ми вперше в 2017 році довели заробітну плату не тільки водіям тролейбусів, а практично всім категоріям нашого підприємства. Згідно галузевої угоди, з 1 травня змінилося прожитковий мінімум на 5,25%, знову піднялася заробітна плата. І ви знаєте, сьогодні прийшла нова галузева угода, де суттєво збільшується заробітна плата водіїв тролейбуса. Це ми будемо вже розглядати по уточненню бюджету за перше півріччя. Водіям тролейбусів ми будемо платити згідно галузевої угоди. Та й надіюся, що всім працівникам, тому що інакше ми не зможемо зберегти колектив. Сьогодні десь уже ми бачимо, що можливо десь найближчим часом ми все-таки наберемо групу на водіїв тролейбусів. Ми сьогодні проїхали найближчі села, розвезли оголошення, запрошуємо. Якщо вам є не менше 21 року і не більше 45, будь ласка, приходьте в відділ кадрів Хмельницького комунального підприємства «Електротранс». Ми з великим задоволенням набираємо групу. Бажано, звичайно, щоб було хоча б не менше 15-20 чоловік. Ми сьогодні маємо гуртожиток, який надаємо, правда, для холостяків. Ми не маємо заборгованості ні по заробітній платі, ми не маємо заборгованості ні по електроенергії, ні по всіх податках до різних бюджетів. І саме головне, я хочу сказати, що ми вчасно навіть виплачуємо аванс. Ми сьогодні, я не скриваю це, маємо дуже багато телефонних дзвінків, маємо трошечки незадоволення наших пасажирів, десь невчасно приходить тролейбус, порушується графіковість. Дійсно, вона є. Люди десь уповають на те, що ви ж розмістили таблички з розкладом руху, і ви їх не дотримуєтеся. Але я хочу звернутися до пасажирів, хочу звернутися до наших мешканців. Я приношу велике вибачення, що дійсно є такі факти. Ви знаєте, от, наприклад, на сьогодні 25 водіїв знаходиться на лікарняному. Ну що, я як керівник не можу ніяк вплинути, можливо, люди дійсно хворіють. А 25 водіїв – це 12 тролейбусів. Сьогодні могли би виїхати на маршрути і було би надзвичайно комфортніше. Ефект економічний буде тільки тоді, коли тролейбус інтервалу руху буде не більше 4-5 хвилин. Ось, і ми бачимо, що якщо такий рух, графікованість є, то ми маємо суттєво гарне надходження виручки. Якщо ж ми порушуємо, тому десь, знаєте, пасажир десь, можливо, вагається, а можливо, він все-таки не приїде, тому що є проблеми. Я думаю, що якби нам ще хоча б одну групу 15-20 чоловік набрати, то десь би через півроку, я думаю, що ми би надзвичайно покращили. Але, ну, знаєте, власне, проблема в тому, що людей бракує, так, а нічні тролейбуси, це також була така новинка, дуже коротко, наскільки вони взагалі себе показують, так? Вже можна також підбивати якісь підсумки? Ну, звичайно, ми вже практично 2 роки працюємо на нічних маршрутах. Я вам хочу сказати, що да, сьогодні, якщо порахувати економічний ефект, звичайно, підприємство десь несе якісь трошечки збитки. Хочу сказати, ті люди, там 70, 100 чоловік, 80, які користуються нічними тролейбусами, вони надзвичайно вдячні і владі, і підприємству, що ми все-таки їх маємо можливість перевезти, тому що вартість таксі, напевно, набагато більша. Ну, все пов'язане з тим, що, напевно, не так, як раніше при радянській владі. Підприємства працювали в 3 зміни, було завантаженість. Ось. Але ми сьогодні маємо підтримку з міського бюджету в даному питанні. Я думаю, що ці люди, які користуються, вони
надзвичайно вдячні. Ну, тобто, виходить так, що ну, в принципі це не настільки економічно вигідно, але це в принципі для містян дуже потрібно. Звичайно. Тому що для того, аби навіть з того самого залізничного вокзалу вночі дістатися кудись. Вам дуже дякую за те, що завітали нині, за те, що і привітали нас також. Так, ми маємо сьогодні справді таке професійне свято журналістське. Дякую за те, що завітали. Думаю, що будуть багато ще різних новинок з'являтися в електротранспорті нашого міста, і будете приходити до нас розказувати. Можливо, про них і навіть про те, що буде ще наперед. Нагадаю, що мали змогу нині спілкуватися разом із Віктором Паламарчуком, він є директором Хмельницького комунального підприємства «Електротранс». Вам, шановні телеглядачі, дякую за те, що були разом із «Моментом істини». Ми ж з вами побачимося традиційно вже у наступний вівторок, тож побачимося і на все добре.